Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Наразі поговоримо про те, що на Дніпропетровській області підвищили пенсію з грудня, тобто про зміни у пенсійному забезпеченні. Про це сьогодні говоримо з Лесею Неклесовою, заступницею начальника головного управління, начальницею управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду в області. Пані Лесю, вітаю вас. Добрий день, рада всіх вітати. Ну що ж, розповідайте, які зміни відбулися у нас з грудня? Ну, по-перше, хочу проінформувати, що на обліку в Пенсійному фонді України в Дніпропетровській області станом на 1 грудня 2021 року перебуває 838 тисяч пенсіонерів. З них 37 тисяч числа пенсіонерів, числа військовослужбовців та деяких інших категорій осіб. В цілому середньомісячна потреба на виплату пенсій на 1 грудня складає 4 мільярди 122 тисячі мільйонів гривень. Середній розмір пенсії складає на 1 грудня 4 546 гривень. І з початку року він зріс на 12,7% або на 500 гривень майже. З приводу підвищень з 1 грудня поточного року хотілося б відмітити, що відповідно до закону України про державний бюджет України на 2021 рік змінилися такі чинники, як прожитковий мінімум для непрацездатних осіб та мінімальна заробітна плата. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, а це і мінімальний розмір пенсії, збільшився з 1854 гривень до 1934 гривень. А також змінився розмір мінімальної заробітної плати з 6 тисяч до 6,5 тисяч гривень. І у зв'язку з цим Пенсійним фондом області було проведено відповідні автоматизовані перерахунки. Перший перерахунок, який стосувався, це підвищення мінімального розміру пенсії. Як я сказала, він у нас збільшився до 1934 гривень. Загалом такому перерахунку підлягало 78% загального контингенту області. Також змінився максимальний розмір пенсії з 18 540 гривень до 19 340 гривень. Збільшилася мінімальна пенсія шахтарям на 240 гривень. Вона складає 3 прожиткових мінімуму для непрацездатних осіб. Мінімальна пенсія сім'ям військовослужбовців у разі втрати годувальника теж становить 3868 гривень з 1 грудня. Це 2 прожиткових мінімуму для непрацездатних осіб. Також зросла доплата за понаднормативний стаж з урахування збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, для непрацюючих пенсіонерів. Тобто підвищення розмірів пенсій відбувалося майже для непрацюючих пенсіонерів. Були перераховані пенсії за особливі заслуги перед Україною та інші види доплат, які входять до складових пенсійних виплат і залежать від прожиткового мінімуму. У зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної плати, як я говорила раніше, до 6500 гривень з 1 грудня, також здійснено перерахунок мінімального розміру пенсії тим особам, які досягли 65-річного віку та мають стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років. Їм було перераховано пенсію, розраховуючи це 40% від мінімальної заробітної плати, тобто до розміру 2600 гривень. До 1 грудня цей розмір складав 2400 гривень. В середньому 15% контингенту області отримали зазначене підвищення. Усі перерахунки були проведені автоматизовано, без звернення особистого до органів Пенсійного фонду осіб, пенсія яких підлягала перерахунку. Розмір пенсії кожного пенсіонера визначається індивідуально з урахуванням всіх надбавок, доплат, які вони отримують.
І доплат, це доплата і за понаднормативний стаж, доплата до мінімального розміру пенсії, підвищення, надбавки тощо. І в цілому, підсумовуючи якби, роботу органів пенсійного фонду у 2021 році, можна сказати, що рік був значним, відповідальним, тому що найбільша кількість перерахунків, а це 15, відбулася в 2021 році. Тому ми працювали над тим, щоб наші пенсіонери своєчасно отримували пенсію, всі отримали підвищені розміри пенсії, да, можливо, це не дуже великі суми, але ми працюємо над тим, щоб кожному було якби зручно і звертатися до органів пенсійного фонду і взагалі, да, і взагалі мати якісь, да, переваги, соціальну захищеність. Тобто у нас рекорд 15 разів пенсію підвищували в цьому році, я правильно розумію? Так, так, так. А чи можна хоч приблизно зрозуміти, от, наприклад, якщо була пенсія там 1800 рік тому, якщо от вона 15 разів збільшувалась, як, от яка це приблизно різниця? Я розумію, що мається кожного по-різному. Мається на увазі, що підвищення пенсії відбувалось 15 разів. Це відповідно до різних законодавчих актів. Органи пенсійного фонду діють лише в межах чинного законодавства. І інших підстав перерахунку пенсії вони не мають, ніж законодавчий або нормативний акт, який приймається урядом або Верховною Радою. Тому, чому я так визначила, да, це інформація офіційна, це перш за все перерахунок проводився з 1 січня 2021 року знов у зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати з 6000. В цьому році він провівся з 1 грудня, тому це там був перший перерахунок. Потім автоматизований перерахунок проводився з 1 квітня 2021 року. В березні місяць індексація пенсії проводилась. У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму з 1 липня проводились перерахунки. Проводились перерахунки з 1 грудня, відповідно до закону про державний бюджет. Там перерахунок особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ну і багато інших, тобто багато підзаконних актів. І в цілому, якщо прорахувати, то в цьому році це була найбільша кількість масових перерахунків, які проводились органами пенсійного фонду. Якщо говорити приблизно, підсумуємо, так, у середньому, наскільки в цього разу підвищилась пенсія у середньому? Там 100, 200, 300 гривень, якщо брати середнє число. Середній розмір підвищення 200 гривень складає. Середній розмір. Да. Давайте нагадаємо, у нас відбулася така цифровізація невеличка, пов'язана з Дією. Як тепер пенсію можна отримувати через Дію, чи от як тепер це діє? Нагадайте. Ну, по-перше, хочу звернути увагу про те, що на сьогодні до органів пенсійного фонду, до сервісних центрів звертаються в середньому близько 2700 осіб щодня. Дистанційно звертаються за телефонами гарячих телефонних ліній близько 500 осіб. У нас всього по Дніпропетровській області функціонує 42 точки обслуговування або 27 сервісних центрів. З приводу того, що ну, в процесі цифровізації, в процесі як розвитку всіх технологій, хочеться зауважити, що дуже популярними стали наші електронні сервіси. Тобто функціонує веб-портал Пенсійного фонду України. Веб-портал Пенсійного фонду України дозволяє особам звернутися до органів Пенсійного фонду дистанційно, без особистого звернення. Скористатися і зареєструватися особа може на веб-порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису, за допомогою GovID, за логіном, за паролем. Тобто є багато таких функцій, за допомогою яких людина може звернутися до пенсійного, ну, дистанційно звернутися до органу пенсійного фонду. Наш портал розвивається. І ті послуги, які особа може отримати на порталі, це отримання довідок з реєстру застрахованих осіб. Тобто це довідки ОК-5, ОК-7,
Це формування довідок про доходи пенсіонера, про розмір пенсійних виплат. Також особа може ознайомитися з тією заробітною платою, яка офіційно в неї нарахована її роботодавцем. Такі сервіси функціонують на веб-порталі. Це пенсійний калькулятор, дуже корисно і доречно, коли особі цікаво розрахувати, яка в неї буде в майбутньому пенсія. Вона вводить певні дані, і їй там на дату виходу на пенсію або на сьогоднішню дату попередньо розраховується її розмір пенсії. Самими такими, мабуть, популярними і в останній час це стали такі електронні послуги, як автопризначення пенсії, подання заяви на призначення, перерахунок пенсії через портал. Ну і в цьому році це такі сервіси розвинені, як електронна трудова книжка, тобто перевод паперових наших трудових книжок в електронний варіант, прийнято відповідний закон, і до 2024 року ми працюємо над цим. Страхувальники подають дані через свій особистий кабінет, працівники органів пенсійного фонду оцифровують всі дані застрахованих осіб про їх трудову діяльність, і вже вся трудова діяльність особи буде значитися в його страховому, в його особистому кабінеті. І коли особа звернеться, наприклад, в нього там через 30 років буде право на призначення пенсії, їй не треба вже буде подавати заяву, це все буде здійснюватися автоматично. Ну і одним з останніх, мабуть, нововведень – це те, що жовтня місяця – це створені вже електронні лікарняні листки, є реєстр цих листків, і це зручно, тому що вже роботодавці не направляють застрахованих осіб до органів пенсійного фонду, щоб вони брали довідки з реєстру застрахованих осіб, і це зменшує кількість відвідувачів, і, звісно, полегшує роботу в подальшому з приводу того, що ми відходимо від паперових варіантів. Також одним з останніх нововведень, ну, до речі, це вже було презентовано на кінці листопада місяця, те, що особи можуть отримати послугу через портал «Дія». Але зауважу з приводу того, що для того, щоб отримати послуги через портал «Дія», послуги органів пенсійного фонду, треба заходити не через мобільний додаток, а саме через веб-портал «Дія». Там людина теж може подати заяву на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, на отримання довідок про розмір її отриманого доходу, ну, про розмір пенсії, отримання довідок з реєстру застрахованих осіб, це ОК-5, ОК-7, воно визначається, отримання довідку про страховий стаж, витяг з реєстру застрахованих осіб, тобто це ті послуги, які вже надаються через портал «Дія». Формується довідка теж для того, щоб скористатися зазначеною послугою, теж можна зайти через кваліфікований електронний, за допомогою кваліфікованого електронного підпису, можна зайти через банк GovID і отримати ту чи іншу послугу, надати заяву. Тобто я вважаю, що це дуже зручно для громадян, і таким чином людина, не виходячи з дому, може отримати будь-яку послугу чи з пенсійного забезпечення, чи з інших питань. Чи будуть питання? А в мене ще будуть. А з якими складнощами стикається наразі пенсійний фонд? Там не завжди так пенсіонери довідки свої не дають. Там з якими довідками виникає найбільше труднощі? От які у вас складнощі? Ну, з приводу складнощів хочу зауважити про те, що останнім часом дуже почастішали випадки щодо того, що особи звертаються до органів пенсійного фонду, а їм, на жаль, не вистачає навіть мінімального стажу для призначення пенсії. Ну, нагадаю про те, що пенсійний вік в Україні встановлено для всіх однаковий, для жінок і для чоловіків – це 60 років. Але мінімальний стаж для призначення
призначення пенсії у нас поступово збільшується до 35 років з 2028 року. В цьому році, в 2021 році, мінімального стажу для призначення пенсії необхідно особі мати 28 років. В наступному році, в 2022 році, мінімального стажу особі треба буде мати 29 років. Ну і так поступово до 2028 року 35 років – це мінімального стажу. Ну, для прикладу, хочу привести якби таку ситуацію, що вимоги щодо мінімального стажу до 2011 року були 5 років у особи, з 2017 року до 2017 року вони збільшились 15 років, з 2017 року прийнято закон був, зміни внесені в законодавчий акт, і вимоги щодо збільшення стажу збільшились до 35 років поступово. І тому на сьогодні хотілося б зауважити для людей працездатного віку, що треба працювати офіційно. Треба сплачувати і офіційно, звісно, внески в пенсійний фонд, щоб роботодавець за вас сплачував внески в пенсійний фонд. Тому що час дуже швидко плине, і потім, на жаль, коли звертаються до органів пенсійного фонду, і у нас не вистачає стажу і немає права на пенсію. А також звертаю увагу на те, що я вже говорила раніше з приводу перерахунку, але звертаю увагу на те, що розмір пенсії залежить від заробітної плати особи, яка береться до уваги з 1 липня 2000 року, коли було введено персоніфікований облік і по момент звернення за пенсію, і з урахуванням набутого страхового стажу. Тобто, чим більша заробітна плата, тим більше буде в перспективі пенсія, і чим більше стажу особи. Тому заздалегідь треба дбати про свою майбутню пенсію, тому що рано чи пізно настане пенсійний вік, як би ми цього не хотіли. Я правильно розумію? Тобто є така проблема, коли люди працюють начебто офіційно, однак там є якась зарплатня, лише маленька частина офіційної, і там остання зарплатня йде в конверті, ну, грубо кажучи. А потім вони, коли вже йдуть на пенсію, про це шкодують, так? Да, звісно, да, є такі моменти, і особливо, коли особа приходить і говорить, так, в мене була більша заробітна плата, то ми радимо і говоримо, коли роздруковуємо відомості з реєстру застрахованих осіб, там чітко видно, яка заробітна плата у особи офіційна, і сплачено за неї внески, за цю заробітну плату, тобто стоїть позначка так, і от лише ця заробітна плата буде братися для обчислення розміру пенсії. А та, яка отримана в конверті, звісно, вона не обліковується ні в якому реєстрі, і вона не буде обчислюватися. Інколи люди не розуміють цього, тому що краще отримати, мабуть, да, більшу суму і мати зараз гроші. Але потім, коли настає пенсійне забезпечення, ну і на всі соціальні виплати, це, звісно, суттєво впливає в подальшому. Ну, до того ж, тепер за допомогою електронних сервісів, про які ви розповіли, можна так щомісячно дивитися, як воно впливає на твою майбутню пенсію. Відслідити, да, офіційну свою заробітну плату. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Мені здається, всю інформацію важливу ми надали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Леся Неклеса, заступниця начальника головного управління, начальниця управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду в області. Я вам дякую. Говорили так, кому у Дніпропетровській області підвищили пенсію з грудня та взагалом про зміни у пенсійному забезпеченні в Україні. Я також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11.15 ми поговоримо про таку важливу тему, як доступність для людей з інвалідністю в медичних закладах. Зокрема, з наступного року НСЗУ буде заключати договори лише з тими медичними установами, де буде забезпечена жестова мова. Власне, про це ми завтра поговоримо з представником НСЗУ. Також ми запросили товариство глухих. Власне, про цю проблему ми завтра поговоримо. А об 12.15 ми піднімемо таку не менш важливу тему, як благодійність
Зокрема, акція «Всі про неї знають», «Миколай про тебе не забуде», і телеканал «Відкритий» також приймає участь у цій акції. У нас є пункт, так би мовити, прийому подарунків для дітей. І завтра представники цієї акції детальніше про це розкажуть, адже вже 10 числа запрацює фабрика, і подарунки будуть вже, так би мовити, пакуватися. Якщо ви хочете отримати про це більше інформації, або у вас є важливе для цього питання, або ж запропонувати свою тему для прес-конференції, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру, шукайте дописи прес-центру та прямо у коментарях пишіть ваші побажання або ж нам дзвоніть. Ми завжди на зв'язку 24/7. Особливо будемо раді вашим побажанням, адже нам важлива ваша думка. Так би мовити, відкритий телеканал, відкритий до своїх глядачів. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.